8 і 9 січня хмельничани зможуть почути колядки та щедрівки. 8 січня це буде парад вертепів і невеличке театралізоване дійство силами театрального відділення учнів дитячої школи мистецтв та фольклорних колективів нашого міста, саме закладів культури. 9-го у нас будуть і з клубу книжківці, колектив «Книжківчанка», і інші колективи, дорослі, центру «Ветеран» представляти свої програми колядок та щедрівок.